Це були різні вироби дітей, не тільки малюнки, це є і малюнки, і аплікації, і квілінг. Малюнки дуже цікаві, яскраві, діти дуже старалися. Представниця волонтерського руху Буковини показує різнокольорові, позитивні дитячі малюнки, щирі та безпосередні. Саме вони прикрашають ці календарі на 2017 рік. Така ідея виникла у представниць волонтерського руху Буковини не випадково, а щоб допомогти дітям, які потребують того. Кошти від продажу календарів ми використовуємо для оформлення сенсорної кімнати саме у цій школі-інтернаті номер 2. Це школа-інтернат для слабочуючих дітей та дітей з розладами аутичного спектру. Понад 50 тисяч гривень вже вдалося зібрати волонтерам, зокрема, завдяки продажу цих календарів. Представниця волонтерського руху Буковини тішиться, адже завдяки цим коштам вдалося придбати обладнання, яке необхідне для сенсорної кімнати. Основну частину обладнання ми закупили. Вчора якраз ми його встановлювали, заносили, розставляли. Це і меблі, і панель, бізіборд для розвитку моторики, сухий душ та катучка, ми малювали дерево. Кімната виходить дуже гарна, яскрава, і нам ще не вистачає біля 20 тисяч гривень. Тож ті, хто прагне допомогти дітям з особливими потребами, мають таку змогу, придбавши календар. Більше інформації можливо дізнатись і завдяки соціальним мережам або ж завітавши сюди. Та оскільки креативу представницям волонтерського руху Буковини не бракує, а чудове свято Святого Миколая наближається, вони зорганізували вже втретє акцію, покликану створити для дітей справжнє свято. Задля цього наразі вони збирають подарунки для дітей-переселенців, для дітей загиблих, учасників АТО і не лише. Чи є бажаючі наші чернівчани, небайдужі люди, якщо вони хочуть допомогти у зборі подарунків, якщо вони хочуть стати помічниками Святого Миколая, вони можуть також закуповувати, приносити подарунки до нас. Ми знаходимося на Центральній площі 9. Оля Андрійська, Ярослав Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».